Висадив цілий під'їзд через ненависть до рідні. Нова версія вибуху в Ижевську. В обваленні будинку підозрюють мешканця однієї з осель. Йому інкримінують зумисне вбивство. За версією слідчих, він свідомо влаштував вибух у квартирі, що належала його матері. Підозрюваному призначать психіатричну експертизу, оскільки мають сумніви його особистості. Нагадаю, вчора в Ижевську внаслідок вибуху побутового газу обвалився під'їзд 9-поверхового будинку. Кількість жертв уже сягнула 6. Це 4 дорослих і 2 дітей.